Як жінкам боротись за свої права? Інструкція на щодень. Це Ганна, програмістка в IT-компанії у Запоріжжі. Вона готова відстоювати свої цінності та добре знає свої права. Для неї також важливо підтримувати жінок поруч. Коли Ганна чує від колеги сексистський жарт, робить зауваження. А якщо це повторюється, не змовчує проблему та звертається до HR-менеджерки. Тоді в компанії проводять тренінг нагадування із протидії сексуальним домаганням. Ганна – членкиня всеукраїнського жіночого руху. Якось вона побачила у соцмережах анонс маршу за права жінок і вирішила доєднатись. Відтоді завжди бере участь в акціях на підтримку прав жінок та висловлює свою позицію. Біля дому Ганни є пекарня. Її відкрила жінка, що вимушено переїхала з Краматорська через війну. Тепер будує свій бізнес заново. Тож Ганна заходить до неї щоп'ятниці, купує свіжу випічку і так підтримує бізнес знайомої. Одного разу Ганна почула за стіною крики і викликала поліцію. Виявилося, її сусідку бив чоловік. Ганна запропонувала їй підтримку і дала свідчення в поліції, щоб кривднику це не зійшло з рук. Ганна часто пише в соцмережах, розповідає історії, коли до неї ставились зневажливо чи порушували її права. Так вона поширює важливу інформацію і стає прикладом для інших. Ганна радить жінкам вивчати резолюцію Ради безпеки ООН 1325. Жінки, мир, безпека. Документ закликає до змістовної участі жінок у політичних процесах, розбудові миру і запобіганні конфліктам, а також до захисту жінок і дівчат, що забезпечить сталий мир для всіх. У 2016 році Україна однією з перших держав затвердила національний план дій з виконання резолюції під час воєнного конфлікту. Нині вона активно втілює вже другий план на період до 2025 року. Як можна долучитись? Вимагайте створення політики для захисту та залучення жінок до ухвалення рішень. Доєднуйтеся до жіночих правозахисних організацій, щоб просувати власні інтереси. Створюйте та підписуйте петиції проти дискримінаційних законів. Ганна вірить, великі зміни починаються з маленьких кроків та щоденної роботи нас усіх. Будь як Ганна, бери ініціативу у свої руки та борися за права жінок.